Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини з ведення відхова за добу. За добу по цивільній інфраструктурі та беззбройним жителям Харківщини ворог застосував 4 ракети Х-35, 7 FPV-дронів, 1 «Іскандер». 22 серпня о 3:18 та о 4:50 в селі Гетьманівка Куп'янського району. Внаслідок обстрілу горіли приватні будинки, об'єкти соціальної інфраструктури. Постраждав 43-річний чоловік. 22 серпня о 3:14 в селі Одрадне Куп'янського району. Внаслідок обстрілу горіла будівля Шевченківської селищної ради. 22 серпня о 2:20 в селі Одрадне внаслідок масованого ракетного обстрілу та БПЛА «Шахет» пошкоджено будівлю Шевченківського аграрного ліцею. 22 серпня о 2:19 в селі Гетьманівка Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла нежитлова будівля та щонайменше 4 житлові будинки. Постраждала жінка. О 17:47 за межами села Кам'янка Ізюмського району внаслідок обстрілу ракетою Х-35 пошкоджено автівку. О 16:30 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок, паркан, гараж. О 12:38 за межами села Петрівка Циркунівської територіальної громади внаслідок обстрілу горіла трава, дерева, очерет, 14 житлових будинків, 8 господарчих споруд, гараж та автомобіль. О 12:36 в селі Козача Лопань внаслідок обстрілу пошкоджено будівлю сільської ради. Постраждала 56-річна жінка. 12:23 село Піске, Радківський, Ізюмський район. Без постраждалих. Об 11:30 в селі Нечволодівка Куп'янського району на фермерському господарстві внаслідок обстрілу горіло сіно, трава. Об 11:30 в селі Шийківка Ізюмського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню горіла трава та чагарники. Площа пожежі 5 гектарів. Об 11:23 в селі Ізюмське внаслідок обстрілу горіли колоди та трава. О 9:20 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горіла трава. Площа пожежі 1 гектар. Рятувальники звітують. Протягом доби здійснено 68 оперативних виїздів. За добу на Харківщині зафіксовано 14 пожеж від ворожих обстрілів в Харківському, Ізюмському, Куп'янському та Красноградському районах області. Горіли житлові будинки, господарчі споруди, трава та чагарники. Усі вони оперативно ліквідовані підрозділами ДСНС. В день ворог завдав артилерійського удару по селищу Козача Лопань Харківського району. В результаті обстрілу була зруйнована будівля сільської ради. Під час проведення аварійно-рятувальних робіт співробітниками ДСНС врятована жінка 1968 року народження. Під завалами ще можуть перебувати люди. Аварійно-рятувальні роботи тривають. О 21-й рятувальники локалізували лісову пожежу у Гутянському лісовому господарстві в районі села Карайкозівка Краснокутської громади, яка виникла близько 14-ї. Горіла хвойна підстилка на площі 10 гектарів, а також будівля площею 60 квадратних метрів, яка не експлуатувалась. До пожежу гасіння залучені 11 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 47 осіб особового складу ДСНС, а також 6 одиниць техніки лісового господарства та 22 лісівника. Роботи з ліквідації вогню тривають. Причина виникнення пожежі не пов'язана з військовими діями. Загалом зафіксовано 38 випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 50 гектарів. 7 з них виникли внаслідок обстрілів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 164 одиниці вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають бої зіткнення з ворогом. На Харківському напрямку відбулося 6 бойових зіткнень в районах населених пунктів Вовчанськ та Липці. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 16 ворожих атак. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Петропавлівки, Синьківки, Стельмахівки, Берестового та в районі Андріївки. Марія Солов'єва, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікєнін. Харків. Новини.